Вітаю! Ви продовжуєте свій день з відкритим і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи на цю годину дивіться далі. Тяжкохворих на корону стає більше. У Дніпрі відкрили ще одне відділення для ковід-пацієнтів. Коли поїде північний обхід? У Дніпрі розпочали підготовку до будівництва автоестакади в районі Кайдацького мосту. Як подати свою ідею, аби її купили? У Дніпрі розкривають секрети написання успішних грантових проєктів. І про це та інше більш детально. На 4 тисячі більше, ніж учора. В Україні за минулу добу понад 23 тисячі нових інфікованих на коронавірус. За цим показником Україна на 5-му місці у світі і 3-я за кількістю померлих від корони. Наразі Дніпропетровщина – 2-га після Києва за добовим приростом недужих. У нашому регіоні – плюс 1935 нових ковід-хворих, померли 45 людей. Медики наголошують, вакцинація – єдиний спосіб захиститися від тяжких ускладнень, ба навіть смерті. На Дніпропетровщині повністю щепилися майже 680 тисяч людей і понад 1670 тисяч отримали одну дозу вакцини від коронавірусу. На жаль, динаміка залишається позитивною. Це за останні два тижні 37% в плюсі. На сьогодні ми маємо 14 наших територій, які перевищили середньообласний рівень захворюваності. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ніякі кошти, ніякі зв'язки, ніякі статуси нікому не допомагають. Якщо ви не вакциновані, ви дуже тяжко хворієте ковідом. У Дніпрі хворих на коронавірус нині приймають у відділеннях 8 лікарень міста. Медики наголошують, 95% хворих, які у реанімації, не мають щеплення. Аби впоратися з напливом тяжких хворих, у Дніпрі облаштували ще одне відділення для ковідних пацієнтів. Зокрема, у міській лікарні номер 8 на Космічній. Міська лікарня номер 8 почала приймати ковід-пацієнтів з минулого тижня. Проте ліжка вже завантажені на понад 60%. Найчастіше пацієнти потрапляють до медзакладу з двосторонньою пневмонією. Аби вчасно надати допомогу усім пацієнтам, довелося залучити реаніматологів, інфекціоністів та терапевтів з інших лікарень, розповів гендиректор 8-ї лікарні Валентин Бородуля. Було розвернуто 100 койок. На сегодняшний день на этих койках находится уже 63 пациента, 7 из них в реанимации. Тяжелые больные, которые нуждаются, они не на ИВЛ, но в тяжелом состоянии. Это больные, которые в основном не вакцинированы. 95% пацієнтів не вакциновані. Найкраща ситуація у лікарні імені Мечникова. Нині там з 230 ліжок вільні лише 33. Лікарі кажуть, новий штам Дельта не має вікових обмежень. До реанімації найчастіше потрапляють люди від 40 до 80 років. Лікарі б'ють на сполох та ще раз наголошують, єдиний спосіб уникнути тяжких наслідків хвороби – вакцинація. У нас не помер жодний вакцинований пацієнт. А все, у нас пройшло тільки 8 пацієнтів, які казали, що вони вакциновані. Всі вони легко перехворіли. Наразі у Дніпрі хворих на COVID-19 приймають у 8 лікарнях. Це міські лікарні номер 4, 6, 8, 9, 16, 21, клінічна лікарня швидкої медичної допомоги та 6-та міська дитяча клінічна лікарня. Лікарні забезпечені киснем за рахунок кисневих концентраторів та централізованих точок на 100%. Також є запас лікарських засобів та засобів індивідуального захисту. Загалом у місті виділено 1970 ліжок для хворих на ковід. Майже 1300 з них на сьогодні зайняті. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». До 170 тисяч за підробку ковід-сертифікату. Верховна Рада проголосувала за збільшення штрафів за виготовлення та використання фальшивих документів про щеплення. Відтак, за купівлю липового сертифікату до 34 тисяч гривень або до 2 років за ґратами. Лікарям, що внесуть неправдиві дані про щеплення, загрожує до 2 років обмеження волі або штраф до 68 тисяч гривень.
Ні медичному терору. З такими протестами під Верховну Раду вийшли на марш антивакцинаторів до 2000 людей. Мітингарі вимагали скасувати карантинні обмеження та відмовитись від щеплень. Протестувальники перекрили одночасно декілька вулиць і ходили колом пішохідними переходами. Це спричинило великі затори у столиці. Мітингарі конфліктували з водіями та влаштовували сутички з поліцією. Перекрита дорога, ти що? Дорога перекрита. Я на роботі, я маю туди проїхати. А вони хочуть, що вони хочуть? Вони хоч раз хтось в лікарні лежав, помирав від цього ковіду. Помирав, да. Родичі, у вас помер від ковіду. Ви знаєте, що він що ви смотрите? А що ви мені говорите? Ну, потому що я вам говорю, ви знімаєте, ви мене не маєте права знімати, це раз. Це робот уже, не знімаю, це робот, уколотий. Да, робот, уколотий, после ковіда, уколотий. Какой? Да. Тебя вот травят, тебя копили. Травят, тебе льют под подъезд. Под подъезд тебе льют отраву. Меня вылечили, вытянули з того света. На антивакцинаторів вже відреагували в Міністерстві охорони здоров'я. Окремо зупинюсь на зібранні людей, які ми бачимо сьогодні із закликами не вакцинуватись. Це, на мій погляд, насмішка над нашими медиками та над родинами, які, на жаль, втратили своїх рідних через ковід. Повірте, у реанімаціях цей антивакцинаторський дух дуже швидко зникає, а підробні сертифікати там не працюють. Однак за останні кілька місяців навколо вакцинації сформувалося чимало міфів. Чіпи, всесвітній експеримент, неналежні умови зберігання вакцин, нефиткий перелік протипоказань. Це далеко не повний перелік страхів, якими оперують антивакцинатори. Натомість медики намагаються міфи розвіяти. На сьогодні усі вакцини пройшли 3 стадії перевірки, зазначає лікар-методист обласного центру громадського здоров'я Сергій Степанов. І всі вони можуть застосовуватися за дозволом ВООЗ. У групі ризику люди із серцево-судинними захворюваннями, хворобами імунної системи, діабетом, онкологією. Протипоказання, якщо є алергія на компоненти вакцини. Вагітним радять консультуватися з лікарем. На сьогодні повністю вакцинований 21% жителів Дніпропетровщини. Щеплять і дітей. На сьогодні 162 дитини у віці від 12 до 15 років отримали вакцину і 560 дітей з 16 до 18 років вакциновані. Ми збільшуємо оплату медичним закладам. В вересні, в жовтні наші заклади отримали 32 мільйони гривень. Якщо після вакцинації чоловік заболів, то есть прошло время, иммунный эффект, значит, ответ был организма, но он через определенное время, через несколько недель или через месяц заболевает, то болезнь будет протекать просто легче. О смертности речи как бы мы не рассматриваем. Только у групп, которые действительно вот группа риска, может быть, не то там будет обострение тех заболеваний, а не связанное как бы непосредственно от пневмонии, кислорода не хватает. Ковідна тема вже неабияк набила оскому. Ми вже стомилися слухати новини про корону, навіть стали панічно боятися наразитися на хворобу. Чому не можна легковажно ставитися до пандемії, але з іншого боку і піддаватися масовій паніці? Про психосоматику на фоні ковіду – далі в сюжеті. Всі хвороби від нервів, а всі проблеми в голові. Сьогодні це доволі розповсюджені твердження. Тіло і психічний стан людини тісно пов'язані між собою, а цей зв'язок досліджує психосоматика. Це напрям у медицині, що стверджує – причина багатьох хвороб, переживання, стреси і моральні травми. Як їжі чи сну, людина ще й потребує безпеки. У сьогоднішніх реаліях важко не стресувати, ділиться Олександр Коптів. Розповідає, після щеплення перехвилювався так, що втратив свідомість. Після того випадку коронавірус все ще вносить корективи у життя хлопця. І настрій погіршується, і немає жодного бажання взагалі виходити, наприклад, з дому. Немає взагалі жодного бажання рухатися далі, адже ти розумієш, що ти знаходишся в певних якихось рамках, які тебе сковують. Людей лякає невідомість, пояснюють психологи. Коронавірус більш страхає, аніж, до прикладу, грип. Слабкий процес організації, порушення прав, коли нас позбавляють вибору, постійні суперечки між прибічниками щеплення та антиваксами – усе це накладає відбиток на психіку. Люди не знають, люди хвилюються, виникає тривожність. Це
незадоволення їх якихось потреб. Бо кожна людина має свої потреби у житті. І кожна людина повинна побачити, як це відбувається, знати, що будуть робити, які наслідки від того чи іншого, від тої чи іншої дії. Фізичний стан залежить від психічного, зазначають лікарі. Саме настрій людини має найбільше значення у профілактиці захворювань та одужанні, пояснює сімейна лікарка Ольга Ломоносова. Лише 5-10% – це зусилля медиків, інші ж 90% – у руках пацієнта. Людина, якщо переносить стреси, чи підіймає будь-яку паніку, чи ще щось, за щось переживає, то така людина має трошки ослаблений імунітет. І від коронавірусної хвороби помирають не більше людей, ніж від серцево-судинних захворювань. Це хвороба, яка на сьогодні займає перше місце в Україні. Навіть коронавірус її не переплюнув, хоча ми вже 2 роки так стандартно хворіємо і дуже важко. Люди переймаються коронавірусом, бо про нього зараз знають не з чуток. Але що більше переживань, то більший ризик захворіти. Велику роль грає і профілактика. Як убезпечити себе від інфекції, знає кожен. Носити маску, дотримуватися дистанції. А ще важливо – не нагнітати ситуацію. Якщо ви відчуваєте, що ви починаєте нервувати, у вас з'являється тривожність, ви хвилюєтесь, уникніть істочника дратувальника, той, що вас дратує. Важливо виходити займатися або фізичними вправами, це наше тіло реагує на ці, дає розвантаження, робити прогулянки. Це такі звичайні речі, які повинні ми робити. Ну і дійсно дивитися на харчування. Тож, наскільки б страшним не був вірус, довготривале нервове напруження вкрай негативно позначається на здоров'ї. Бережіться та налаштовуйтеся на позитив. Лада Донець, Роман Івашинов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Легше побудувати черговий міст через Дніпро, ніж цей об'єкт, кажуть будівельники, які сьогодні почали підготовчі роботи для зведення північної об'їзної в районі вулиці Маяковського. Саме тут побудують естакаду. Вона увійшла до програми «Велике будівництво». На неї з держбюджету виділили більш ніж 5 мільярдів гривень. У Дніпрі будівництво об'їзної дороги почалося в далекому 2010 році. Вже наступного 2011-го завершили 18 кілометрів дороги. Але в 2014 році проект зупинили. Ось такі конструкції стояли по місту без діла 7 років. І вже зараз вони дочекалися свого часу. Це сваї північного об'їзду, поржавілі металоконструкції та облущений бетон. Та вони не безнадійні. Всі конструкції з приміненням деяких ремонтних методів, які були заражені в предыдущий період будівництва, перед тим, як воно було заморожено, після ремонтних мероприятий, готове до використання. Конструкції стоятимуть століття. Таку гарантію дають будівельники. Опори триматимуть естакаду, яка має з'єднати Кайдацький міст із Криворізькою трасою. Це дозволить для містян міста Дніпра розгрузити набережну. Весь транспорт, який рухається зі сторони Павлограда, Донецька, Луганська, Зварина, буде об'їжджати Дніпро. Таким чином буде менше заторів, менше буде пробок, буде менша загазованість міста. І це буде, скажімо так, дуже поєднувати 2 промислових, навіть 3 промислових центри – це Донецький регіон, Дніпро та місто Кривий Ріг. Північний об'їзд – це 6,5 кілометрів. З них більш ніж кілометр – це естакада, яка стане продовженням Кайдацького мосту і проходитиме над 3 заводами. 2600 транспортних засобів на годину – пропускна спроможність. 4 полоси, які розвантажують місто – саме від фур, від пробок. Уздовж житлових будинків будуть стояти спеціальні шумопоглочаючі стенди для того, щоб мешканці почували себе комфортно. Аби не перешкоджати роботі підприємств та руху транспорту, будівельники використовуватимуть унікальну технологію. Найбільш складно роботи – це надвіжка прольотних стріляння. 110 метрів, 4 по 110 метрів – це 440 метрів. Сюди будуть завозитися блоки з заводу, блоки будуть об'єднятися в єдину цепь. І надвигаючими устройствами вони будуть
толкатися по опорам, які вот уже построєні. Врахувати також треба розташування газопроводів та лінії електропередач. Жодного разу перед будівельниками в Україні не стояла така складна задача. Сложність в тому, що попадають під снос території заводські, території воєнної частини на виїзді з Дніпра. Пересікаємо в двох містах железну дорогу. Один раз на дні, вірніше, в трьох містах железної дороги. Два рази на дні, один раз під дні. Тобто, скажімо, великий об'єм, дуже согласування між різними міністерствами. Якщо на початку будівництва була необхідність відселяти дніпрян і навіть зносити будинки, зараз, обіцяють чиновники, такого не буде. Перепроєктували все, нікого не приймуть. Тобто, вона пройде так, таким чином, щоб мінімально втручатися в карту міста. Зараз будівельники працюють на вулиці Маяковського. За зиму їм треба вивезти більш ніж мільйон тонн сміття, яке тут накопичувалося ще з радянських часів. З літа 2022 року почнуть власне зводити об'їзну. Закінчити планують до 2024-го. Олександр Турченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Усі соціальні послуги в одному місці. У Дніпрі запрацював сайт департаменту соцполітики. Тут зібрана інформація про всі соціальні послуги, які надають у місті. Хто їх може отримати, які документи для цього потрібні та куди звертатися, аби отримати послугу. Сайт адаптовано для людей із порушеннями зору. На ресурсі публікуватимуть новини у сфері соцзахисту у Дніпрі та в Україні. Крім того, дніпрянин інформуватимуть про зміни у законодавстві, нові послуги та гарантії, а також заходи, які проводяться у місті для пільговиків. На головній сторінці нашого сайту будуть відображатися послуги, які є найбільш актуальними та популярними, затребуваними у саме цей проміжок часу. Це буде наша рубрика «Топ-5 соціальних послуг». Слідкуйте за нею. Під кожною такою заставкою, під кожною такою послугою ви знайдете інформативне та доступне відео, де викладена уся інформація про послугу, де її можна отримати, хто має на неї право. Також інформацію подано і в текстовому форматі, кому зручно читати. Екосвідомість з маличку. На Дніпропетровщині громадська організація «Nudge Ukraine» разом з обласним департаментом освіти і науки впроваджують дитячий медіаконкурс «Стартуй, сортуй». Головна мета – донести до молоді, як берегти планету від сміття. Відеомарафон у дистанційному режимі. Організатори обіцяють, учасники дізнаються багато корисної інформації. Долучитися до ініціативи зможуть школярі із Дніпра та Миколаєва, а підтримати їх можуть всі бажаючі. Про деталі проєкту у студії «Відкритого» розповість маркетологиня «Nudge Ukraine» Альона Нілєпова. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, розкажіть нашим глядачам, що це за проєкт, коли стартує, хто і як може взяти у ньому участь? У нас такий народився проєкт разом з Миколаївською агенцією розвитку і разом з Національним університетом біоресурсів і природокористування, що ми можемо провести дитячий, саме дитячий медіаконкурс, який буде пов'язаний із їх медіаграмотністю і також з створенням нашої планети на майбутнє, тобто для майбутнього. Хто може до нього долучитися? Дітлахи будь-якого віку, починаючи з дитячого садка і закінчуючи 11 класом. Учасники отримуватимуть якісь відеоінструктажі. На які саме теми? У нас там декілька напрямів. Тобто, один з напрямів – це сортування мусору, другий напрям – це споживає органічне. І він пов'язаний якраз з тим, що необхідно дітлахам пояснити, що воно виходить з землі, ми його споживаємо, і далі ми його, органічні такі відходи, тобто воно повертається у землю, для того, щоб у них сформувати саме свідомість, як працює природа. І третій проєкт, третій відеочастина конкурсу – це екологічний стартап. У проєкті було заявлено, що програма буде налаштована для дітей з вадами зору і з вадами слуху. Розкажіть про це. Так, дійсно, ми на це звернули увагу, тому що одна з таких проблем, коли ці дітлахи не можуть приймати участь, тому що до них не адаптовані деякі матеріали. І тому агенція розвитку Миколаєва звернула на це увагу, і вони відсняли матеріал заздалегідь з сортування мусору і
перевели його в цей також режим. Що заплановано після відеоуроків і хто може стати учасником, розкажіть, будь ласка. Діти знімають відео про свій проєкт, про те, як вони стартують, або як обрати органічну продукцію, як вони її так само перероблюють, і знімаючи, розміщають в соціальних мережах, і після соціальних мереж розповсюджують серед своїх друзів, отримують лайки, і ми після цього створюємо експертну команду, яка представляє і експертів з відеомонтажу, і експертів з органічної продукції, і експертів сортування мусора і експертів також з вироблення екологічно чистої продукції. І вони після цього оцінюють ті ідеї, які дітлахи не знімали, які виклали у соціальній мережі. Як і коли будуть підбивати підсумки і чи є якісь призові місця та подарунки? Так, 25 листопада, останній день прийняття заявок на саме конкурс відеоробіт, і після цього, 5 грудня, підбиваються підсумки. Один, якщо ми орієнтовано на школи, якщо саме школа хоче прийняти участь, то для них подарунок в двох номінаціях – це сортувальні баки для відходів, це їх у нас 5 наборів. У Миколаєві ще додатково там грошовий приз. Якщо дітлахи разом об'єднались, наприклад, в якомусь класі, вони отримують Arduino для того, щоб спостерігати, як можна за допомогою інноваційних технологій вирощувати саме у себе в класі. І так само є екопризи, тобто екоторби, є футболки, є різні подарунки від екоробників, які також захотіли долучитись. І нас ще підтримує деякий фонд Фібул, який спонсує безкоштовну поїздку на екоферму. Дякую за розлогі відповіді, те, що завітали до студії відкритого. А я нагадую, гостем сьогоднішнього ефіру на відкритому була Альона Нелєпова, маркетологиня громадської організації «Nudge Ukraine». Говорили про дитячий медіаконкурс «Стартуй, сортуй». Інкубатор культурних стартапів. У школі Сідура власників ідей навчають, як смачно подати свій проєкт, аби на нього дали гроші. Слухачі дізнаються секрети та лайфхаки написання грантових проєктів. Фінальне завдання – розробка власного стартапу. Найуспішніші учні отримають співфінансування від фонду «Культурна столиця». Інкубатор культурних стартапів. Серед слухачів і амбіційний Антон. Спочатку нульових він закохався в скейтбординг, а в 2014-му почав виготовляти дошки сам. Каже, грантові гроші дозволять підприємцю створити власну школу скейтбордингу. Я живу цим, я горю цим, і я хочу улучшати цю індустрію, приносити нечто своє. І я вважаю, що скейтбординг може бути путем для самореалізації для многих подростків. Для Антона це не перша боротьба за грант. Він і раніше їх вигравав. На отримані кошти купував обладнання та розвивав справу. Але на такій масштабній ініціативі він вперше. Каже, нарешті зрозумів, як працює грантовий менеджмент. Тобто, які бувають можливості, як в них участвувати, які можливості у звичайних людей, да, або у членів громадських організацій, або у звичайних навіть ФОПів, який є у них шанс просто для того, щоб реалізувати свій проєкт. Засновники інкубатора приїхали до Дніпра з Маріуполя. Діана – одна із авторок школи X. Жінка також започаткувала платформу за назвою «Тю». Це єдиний незалежний арт-простір в Маріуполі. Там вони понад 5 років розвивають культурну систему. Прагнуть поділитися досвідом із Дніпром. Ми закохалися в це місто ще за часів співпраці з містом над заявкою на Український культурний фонд. Коли ми допомогли написати цю заявку на титул Великої культурної столиці України. І тоді ми якось так почали досліджувати ком'юніті місцеве і якось вирішили, що наші компетенції, в нас є такі класні компетенції та досвід, якими ми хочемо поділитися саме з Дніпром. Автори курсів наголошують – ставка на практику. Успішні проєкти повинні привернути увагу, а за тим – і інвестиції. Не просто ми проводимо там лекції или там тренінги, да, у нас именно інкубатор. Цель нашого інкубатора – це конкретний результат. Це щоб люди розробили проєкти, їх подали, успішно реалізували. І все, що знаємо об этом, ми їм розказали.
Учасники заповнювали анкету та надсилали організаторам свої заявки. Ті ж обирали кращих. Із 50 анкет обрали лише 15. Другий модуль школи стартує вже 15 листопада. Деталі на сторінках в соцмережах культурної столиці. Після завершення проєкту успішні стартапи візьмуть участь у конкурсі. На ньому боротимуться за грошову допомогу. Анастасія Вільхова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Інформація наостанок. До Нового року трохи менше 2 місяців. Проте у крамницях Дніпра вже можна придбати штучну ялинку. Відомі місця, де можна буде купити живе новорічне дерево. Їх 148. Перелік адрес читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядаєте на нашому YouTube. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. А я з вами прощаюсь, залишайтесь відкритим і нехай натхнення вас ніколи не полишає.